За останню добу в Одеській області зареєстрували 288 нових випадків інфікування, з них 107 одеситів та 181 житель області. Від ускладнень померли 2 пацієнти. За даними обласного лабораторного центру МУЗ, у міській інфекційній лікарні перебувають 209 пацієнтів, 48 з яких у тяжкому стані. За останню добу до лікарні звернулося 26 осіб з підозрою на коронавірусну інфекцію. Водночас зростає кількість інфікованих серед дітей. Зараз таких випадків 3. За результатами ПЛР-тестувань побороти вірус року вдалося 33 жителям Одеси. Загалом у місті продовжують хворіти 2905 людей.